Доброго дня, шановні присутні! Ми раді бачити вас у цій святковій залі. Традиційно на факультеті мистецтв відбувається презентація першого курсу. За цей час першокурсники мали змогу добре познайомитися та здружитися, щоб у повній мірі розкрити свої таланти і якнайкраще представити свою спеціальність. Отож, починаємо і запрошуємо до виступу студентів 11-ї та 15-ї груп спеціальності «Музичне мистецтво» куратор Умрихіна Оксана Станіславівна. Спеціальності образотворче мистецтво куратор Семенова Олена Віталіївна.
Дорогі гості, вас вітає 13-та група факультету мистецтв. Так, ми всі художники, але це не означає, що ми всі однакові. Кожен з нас проявляє свою індивідуальність по-різному. Ось, наприклад, Ангеліна. У чудового імені має чутке серце, щиру посмішку та очі, наповнені надією та ентузіазмом. А наша Світланка? Завжди дивує рукодільними виробами, забавними історіями. Її позитивізму немає меж. Навіть якщо у вас поганий настрій, то вона просто не зможе спокійно на це дивитися. І неодмінно змусить вас посміхнути. Маринка. Зачаровує своєю витонченістю та ніжністю. Саме тому вона живе на квартирі, а не в общаді. І якою б вона не була б стриманою, вона завжди буде вгорати на чутійками світу і сарказмом далі. А Іринка? Спочатку нам здавалося спокійною, та коли ми більше познайомились один з одним, ми зрозуміли, що так воно і є. А Даша? Неординарна, дуже спокійна і урівноважена. І це їй допоможе досягти великого успіху. Оригінальна, красива, наполеглива – це наша Катруся, якій не завжди можна додзвонитися. Скромний, іноді вихований наш француз, єдиний представник сильної статі Андрео, або друге ім'я, яке йому дала общага – Ярик. І просто. І не просто староста, а людина, яка лягає пізно і встає рано, щоб розбудити світ. Почнімо з того, коли ми вперше переступили поріг універу. Нас переповнили почуття незвіданої тривожності, цікавості та переживань. Це ви хотіли почути від нас. Ми були спокійними, як слони на водопої, але разом з тим в нашій голові кружляли різні думки і сподівання на краще. Коли ми потрапили на творчий конкурс, в наших головах були такі думки. Ну, може цей, якось по блату. Де мої речі? І коли наступний автобус додому? А може, ну його? Краще пошукаю щось їстеньке. Моя мазня найкраща. Може, це все ж таки зайти.
А зараз ми зазирнемо у 2021 рік і побачимо, що нас чекає попереду. Екзамен з історії. Так, наступний Кузьмина. Заходьте. Здрасте. Здрасте. Проходьте. Ви бачите, що без стуку. У вас тут просто дверей не було. Наверно, ремонту чи що? Сідайте, пожалуйста. Вот. Так, тяніть білет. В смислі тянуть білет? Ну, екзамен з історії. Тяніть білет. Ладно. Тринадцятий білет. Влияние шелкового пути на Київську Русь. Пожалуйста, розказуйте. Розказувать? Помінялось у вас тут все. Ну, в общем, да, Київська Русь. Київська Русь. Да, Київська Русь. Київська Русь, вона розпалась. Розпалась на молекули і атоми. Подождіть, це плюмбом розпався. Ви розумієте, просто хімічно-мистецький факультет, та ще й заочниця. Це ви що? В общем, Київська Русь, вона не розпадалась. Точніше, вона розпалась. Лягла. Полежала трошки, встала і пішла. Да. А шовковий путь, він на то время дуже влиятельним був. У нього папа ще в суді тоді робив, прокурором наче, там Петро казав. Та й, в общем, сильно він тоді вліяв на Київську Русь. А Кучма, він тоді ще не правив Мордору, но в нього вже було кольцо. І він надівав те кольцо, визивав бла-бла-бла караван і поїхав у вулкан. Да, він поїхав у вулкан. Приїжджає туди, а там сидить Віктор Павлік. Думаю, де він? А він там. А що він там робить? А в нього там студія звукозаписі своя. От людей подальше, і звукоізоляція там, і за комуналку платить недорого. І сидять вони там вже втрьох. Кучма, Віктор і Павлік. Та й думають, блін, закурити так хочеться. Та рішили вони поїхати до княгині Олі. Приїжджають туди, вона там сидить, і коростень палить. Каже, тьотя, дайте підкурити. А вона їм бере так голубом. Звісно, а чого нельзя? То, в общем, не так підкурили, що там міста не було. Під воду пішло. Та й, коротше, сидять вони вже, вриваються до Леніна. А Ленін їм каже, пацани, подождіть, мені на другу пару треба. Так, стоп. Я ще гіршої мешні не чула. Все, я вам ставлю два. Подождіть. Секундочку. Я уже не перший год оце чуся в оцьому вашому зданні, а четвертий. І я вже знаю, як у вас тут все робиться. То я перед цим пішла в маркет мрію. Йо-майо. І купила бутилочку тархуна. Правда, чуть-чуть натрила, бо жарко було. Кузьмина, я доктор історичних наук, і ви мені оце пляшечку тархуна? Подождіть, ви доктор? Да, я доктор. Подождіть, у мене щось боліло. Кузьмина, ви що, взагалі? Все, я вам ставлю два. Подождіть. Це все шуточки. З першим квітня вас. Як я першим квітня? Осінь на дворі. То й що ми? 1 квітня осінь у праздню, ми старовіри. Ну, понімаєте, мама старовіра, а папа білорус, да. Все, Кузьмина, з мене годі. Почекайте мене зимою. Подождіть, професор, подождіть! Йовки-палки, таркут забула, подождіть!
Rest your head, close your eyes, you are mine. Just lay down to my side, you feel my heat on your skin. Take off your clothes. Цій групі. І знову зустрічаємо оплесками студентів 14 та 15 груп спеціальності «Музичне мистецтво». Подорожуючи з вашою дружиною, ваша карета автоматично перетворюється в бла-бла-бла-бла-кар. Отож уявімо, романтична подорож на машині з дружиною. Отже, слухай, каже мені ця Галька, здай мені документи до 16, щоб я тобі дала гроші. Як я можу знати ці документи до 16, якщо вони цього, Юрій Сергійович, так от, ти не знаєш, що Юрій Сергійович, так от, Юрій Сергійович, це наш генеральний директор, так от він... Понимаєш? Голова болить дуже. Добре, де болить? Тут. Да все болить! Короче, у мене десь болить таблетки, так короче, тобі спазмолгон, нурофен, норфен. Я ж тобі не розказала. Та не наша, пройшло голова, не болить, не надо. Де пішло? Тут. Да все пройшло, голова, блін. Так слухай, ще одну історію про аптеку, короче, заходь я в аптеку.
хоче. Помовч 2 хвилини. Можеш? Дві. А чому дві? Чому не одна? Чому не три? Чому не п'ять? Чому ж не... Бо 2 хвилини помовч. Хорошо, а ми на твоєму телефоні будемо засікати, на моєму? Я на своєму вже засік. Добре. Вовка, скільки я мовчу? 15 секунд, 20, 25, 30, Вовка, скільки 3 секунди! Ти мовчиш 3 секунди! Ви хочете мною розмовляти, да? Я так поняла, хорошо, я обідилася. Ну, на перший раз прощаю. Так само, пам'ятаєш, Любка купила, коротше, холодильник. Він згорів мене, а знаєш, що ти любив? А знаєш, що ти? Мабуть, що Валерка включив сварку, так от. Та ти мені вже це розказувала. Так, да? Цікаво, коли це я розказувала. Цікаво. Коротше, давай радіо просто послухаємо. Наше озлоїво три-три-три-три. Знаєш, я одному вилучаю серед речі. Да? Слухай, у мене до тебе таке предложення. Давай ти зараз ляжеш поспиш, а через час мене зміниш, давай? Добре, Вовка. Такий сон приснився, такий сон. Слухай, коротше, предупреждаю, дуже добре. Коротше, приїжджаємо з тобі на Куба, нам на оце зустрічає, нам на... А оцей, фон Карлос, коротше, нас зустрічає, він такий каже, а нема вільних номерів, як це немає вільних номерів, я замовляю, бабочка розбилася. Бабочка на стеклі розбилась, давай хвилини мовчання пом'єнам. Не хочу, але все-таки бувати. Хорошо, буду вікно дивитися. Полин, полин, кульбаба, люцерна, полин, машина на гаїшник. Вовка, гаїшник! Добрий день, добрий день, а я йому казав, що на дорозі гаїшник сидить. А я мені говорю, так, хлопці, ви ловите під тобі, а мій Вовка не прийде. Він последній раз пив, коротше, у Любки розбив. Ви не знаєте, така Любка, коротше, так Любка це ми. Я мене прошу, вийдіть з машини. Коротше, мене ще є одна істина. Дякую. Може... Та ні. Щоб все була. Бач, а я тебе відмазала від гаїшника, Так, коротше, Вовка, а чого ти мені ніколи нічого не розкажеш? Ах, ти хоче не про себе щось розказав? Давай. Ну то слухай, вчора волів ходив, ганталі тягав, штану і так наприсідався, ледь додому дійшов. По ступеньках піднятись не міг, блін, взагалі гіперекстанції наробився. Прийшов додому, не хочу жарти! Ну то таке, коротше, слухай, що ми стоїмо, коротше, така приходить в магазині. Кохана, поглянь, яка природа гарна. Ходімо на білочок подивимось. Ходімо прогуляємося. Хай на білочок подивимось. Ну, коротше. Добрий день, Торин, а ви Бог? А ви це той, хто все бачите і знищити? А хто це до вас? Христос, ходи? А чого ви босі? Дякуємо 14 та 15 групам. На сцену запрошуємо студентів 12, 38, 39 та 39 А груп. Спеціальність «Музичне мистецтво». Куратори – Прокулевич Оксана Валеріївна та Бойко Ірина Михайлівна.
життя, зазнала і недолю терпіла забуття. Так хочу сонцем ріти, цвісти для всіх людей, повнем завжди горіти в серцях своїх дітей. I believe.
Студентські роки – це найкращі роки, що є у нашому житті. Вони сповнені злетів та падінь. Але якщо ви впали, розправляйте крила та летіть.
щаслива мить, знов іде в забуття. Добрий вечір, студенти. Я вперше на цій сцені, тож підтримайте мене. Факультет мистецтв! Давайте ще разочок. Хей! Дай мені удар! Громче, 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 громче! Перший день замінила ночь, по небу звезды, похожи на тебя, дождь, дождь. Креативный фактор, злых директоров, небезопасных секторов, прочь. Вся скука там разбежалась, мне помнила, я не устал, да. Я буду путь не сам, а подрит, это красота. Я хочу высокий, я хочу данный, я хочу бессонный. Ночи море с тобой, дай мне высокий, дай мне ударный, дай мне бессонный. Устал еще не чуть, еще успеем, а, еще успеем отдохнуть. Не скучай по ночам, не победа, вместе со мной, по ночам. Не скучай по ночам, твои плавные движения улучшают зрение каждого. Все получают наслаждение. Каждого с тобой на каждом теле близости краса. Все видят, все видят, все мечтаются. Я высокий, я хочу ударный, я хочу бессонный. Ночи ноешь с собой, дай мне высокий, дай мне ударный, дай мне бессонный. Кричи, если не твоя, не устал еще ничуть. Еще успеем, еще успеем, не
любовь, музыка или танцы, да? Ответ простой. И кто еще не видел такой красоты? Давай танцуй, не стой! Вначале студентам 12. Лежит что-нибудь весомое. Наша задача — найти то, что отпирается ключом. Дурень. Ключа-то нет. И то, что им отпирается, нельзя открыть. Ну и зачем искать то, что нужно открыть и чего нет, не раздобыв ключ, которым оно отпирается? То есть нужно ключ найти? Ты не понял ничего. На грязную шайку. Лесов морских. Thank you.
Thank you.
тікає від густонаселених міст, дихає незаймана природа. Від буйноцвітних долин і плодючих прерій до спекотних пустель і диких берегів. Швидка зміна кадрів. Засніжені гірські вершини, зняті з висоти пташиного лету, безкрайні кам'янисті рівнини, бурхливі потоки, вологі ліси і розпечені піски, дельфіни, що вистрибують із хвиль, скелясті урвища над морем, багатотисячні зграї птахів і табуни бізонів. Тут ростуть найвищі у світі дерева, киплять гейзери, вивергаються могутні вулкани і тече велична ріка Місісіпі. Нічне небо над пустелею розпанахує блискавка. Це континент з екстремальним кліматом. Від жахливих холодів у канадській Арктиці до виснажливої спеки у джунглях Панами. Швидкі кадри. Білі ведмеді серед снігів. Водопади, що зриваються із височених скель. Джунглі із мавпочками і екзотичними птахами. Ріка знята з гори. Тут унікальні тварини борються з силами природи одне з одним, щоб перемогти, вижити. Їхні долі, їхні життя і смерть відіграють важливу роль в історії цього континенту, де поклик природи ніколи не замовкає. Крокодил впольовує свою здобич. Двобій оленів, пума атакує орла, дикі коні, вовки та лисиці. Велетенський кит розтинає собою морську глибину. Північна Америка. Народжені непокірними. Зображення континенту на земній кулі, як на глобусі. Швидкі кадри, квітуча долина, північне сяйво у небі, вулканічні брили, з-під землі б'ють гейзери, гроза над прерією. Незаймана природа є у кожному куточку цього величезного континенту. Її могутність і красу можна спостерігати в декількох кроках від світу людей. Ящірка в піску, зимове полювання лисиці, ведмідь, пелікани і черепахи, стрімкі водопади і густі джунглі. Вона кидає виклик своїм мешканцям, годує їх і випробовує їхню рішучість та сміливість. Ризикуючи життям на цій землі, вони стають частиною історії свого дому – Північної Америки. Найбільше
у світі незаймана територія. Лише тут можна побачити справжні дива природи. Тут приховано набагато більше, ніж ми уявляємо. На північ від мене лежить велетенська пустеля розміром зі Сполучені Штати Америки. На захід – безкраї тропічні ліси розміром з Індію. А на південь, на тисячі кілометрів, тягнеться найбагатша у світі савана. І ще багато такого, про що ми навіть не здогадуємось. З африканських вершин ми спустимося у глиб джунглів. Познайомимося з несподіваними створіннями та взаємними. Більше ніде у світі не зустріти такого буйства природи. Можете на власні очі побачити найпрекрасніших звірів, що живуть на нашій планеті. Ми в Африці.
Understand.
Мистецтво Марія Павлишина з піснею «Україну». Слова та музика Марії Павлишиної. Аранжування Петра Волошина. За чудові виступи. І слово надається декану факультету мистецтв, кандидату педагогічних наук, доценту Терешко Інні Григорівні. Шановні наші першокурсники, дозвольте від імені глядачів залу подякувати вам, що ви не розбіглися по світу, а
саме обрали для навчання наш факультет. І дозволили нам сьогодні подорожувати світом і милуватися вашим талантом. Я хочу сказати, що ви всі позитивні, ви всі цікаві, ви всі творчі. І побажати вам подальших успіхів. Ще раз дякую вам за те, за годину цього свята, яку ви нам сьогодні подарували. Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх студентів. Дозвольте від імені Олександра Івановича, ректора нашого університету, від імені професорсько-викладацького складу університету і нашого факультету привітати вас з прийдешнім святом Міжнародним днем студентства. І сказати вам таке, що ми любимо і поважаємо кожного з вас. Ми цінуємо кожного з вас. Ми віримо у кожного із вас. Ми пишаємося вашими перемогами і здобутками. Ми радіємо кожному дню разом із вами. Бажаємо вам, щоб ви отримали якісну освіту, щоб ви кожен день, студентський день, був цікавим, різноманітним, пам'ятним. І надалі хай будуть успіхи як у навчанні, і у вашому особистому житті. Знаходьте друзів, закохуйтесь і пам'ятайте про те, що це найкращі роки вашого життя. І користуючись нагодою, дозвольте вручити грамоти нашим студентам. Куратору Умрихіні Оксані Станіславіні і студентам 14-15 групи за креативність, високу акторську майстерність та активну участь у культурно-громадській роботі факультету. Куратору Семеновій Олені Віталіївні, студентам 13-ї групи за креативність, високу акторську майстерність та активну участь у культурно-громадській роботі факультету. Куратору Прокулевич Оксані Валеріївні, студентам 12-ї 38-ї групи за креативність, високу майстерність. Куратору Бойко Ірині Михайлівні, студентам 35-ї 39-ї А групи за креативність, високу акторську майстерність та активну Кирині Сергієві, студентка. Грамотою нагороджується Шинкарук Анастасія, студентка, майстранка першого курсу, за активну участь у громадському житті факультету, вагомі досягнення у навчанні та мистецько-культурній діяльності та з нагоди Міжнародного дня студента. Богославському Володимиру, студенту, магістранту першої групи, за такі ж досягнення немає. Бурлаці Світлані, студентці 4-го курсу. Ну, старости груп потім передадуть їм. Бондаренко Анастасії, студентці 4-го курсу. Михайленку Віталію, студенту 4-му курсу. Валентині, студентці 3-го курсу. Олещук Марії, студентці 3-го курсу. Шуляк Катерині, студентці 2-го курсу. Календрусь Ані, студентці 2-го курсу. Іщук Анжеліці, студентці 4-го курсу. Шинкарук Ріті, студентці 4-го курсу.
Нарученій Ірині, студентці третього курсу. Садовому Назарію, студенту третього курсу. Воєводі Валентині, студентці другого курсу. Зінченко Дар'ї, студентці першого курсу. Андрій, студент першого. Яшану Радіону, студенту четвертого. Вівичу Олександру, студенту 24-го групи. Наче хто був задум. Саченко Анастасії, студентці третього курсу. Мельнику Владиславу, студенту третього курсу. Машиністовій Олені, студентці першого курсу. Семко Людмилі. Трибіциній Юлії, студентці 56-ї групи. Марковичу Дарко, студенту 54-ї групи. Дарманичу Йовану, студенту 59-ї групи, і Джорджовичу Олександру, студенту 59-ї групи. За високий творчий потенціал і яскраву індивідуальність та з нагоди Міжнародного дня студента Іванову Владиславу, студенту 56-ї групи. Козачку Віталію, студенту. Він нам всю дорогу говорив, що він буде брати участь в усіх наших творчих гуртках. Він дотримує своє слово. Беріть приклад з Віталії. Рудій Вітік, студентці 57. Покропивні Анастасії, студентці. Люк Анастасія. Курудімові Тетяні. Свистуну Максиму. Лазюк Світлані. Студентці 41-го року. Лисак Юлії, студент. Поніщук Ользі. Кухлей Ользі. Заїці Ілоні. Павлишині Марії. Кращу кімнату гуртожитку. І дозвольте вручити грамоту за вміле ведення господарства, креативність в оздобленні інтер'єру, гостинність і прагнення до вдосконалення помешкання студенткам Кравченко Ользі, Козаченко Катерині, Ісаковській Тетяні, студенткам 3-го і 4-го курсу.
Валентині. А, це не пропадіємо, да? Дві кімнати перемогли, я сподіваюся, що наступного року будемо нагороджувати кожну кімнату. Будемо прагнути до цього. Нагород сьогодні відзначалися ті студенти, які активно працювали впродовж року і мають певні здобутки і нагороди. Дозвольте ще раз привітати вас з прийдешнім святом, дям студентам, і подякувати кураторам груп і Ірині Грошових, заступнику декану закупної роботи, за сьогоднішній день. І до нових зустрічей!